Для оперативного реагування на правопорушення, підтримання необхідного рівня громадського порядку і безпеки підрозділами Державної служби охорони станом на початок лютого в громадських місцях вже встановлено 158 систем термінового виклику міліції. Сьогодні дуже важливо знати про кнопку «Тривожний виклик міліції», яка може знаходитися у банках, аптеках, кіосках, зупинках громадського транспорту, а також у всіх громадських місцях міста Кривого Рогу. Кожна людина, якій необхідна допомога міліції, може використовувати цю кнопку міліції «Тривожний виклик міліції». Але, як зазначають працівники ДСО, сьогодні небагато криворіжців знають про саме існування кнопок термінового виклику міліції. Ще менше тих, хто ними скористався. А зробити це надзвичайно просто. Все, що треба, звернутися до закладу, оснащеного ось такою табличкою, та попросити персонал натиснути кнопку виклику. Це значить і позначка в тому, що працівники цього підприємства, або кіоска, або банку, аптеки, знають про дану кнопку, що можуть звернутися люди міста Кривого Рогу і визвати наряд міліції Державної служби охорони для термінового виїзду на правопорушення. За інформацією співробітників Держслужби охорони, більшість об'єктів, які перебувають під охоронною структурою, оснащені кнопкою тривожного виклику міліції. Запевняють, це гарантія своєчасної допомоги. Адже групу затримання ДСО, яка прибуває на місце виклику за лічені хвилини, можна викликати цілодобово.